Ми вітання з вами Тетяна Цвілай, новини Ротарі України. Спочатку у програмі коротко про головні теми випуску. Молоді, ініціативні, налаштовані на добрі справи. 13 березня – Усесвітній день Ротаракту. Підсумки трьох раундів вакцинації проти поліоміеліту. Звернення Ротарійського національного комітету «Поліо Плюс». Спартакіада по віру у себе. Ротарійці Харкова підтримують параспортсменів. У продовженні випуску ці та інші події в деталях. 13 березня – день народження Ротаракту, а протягом тижня, на який припадає святкова дата, ми відзначаємо Міжнародний тиждень Ротаракту. У цьому році він проходить з 7 по 14 березня. Як зустрічає 48-й день народження ротарійська молодь України – далі у програмі. Цього року Ротаракт-клуби України на тиждень Ротаракту роблять флешмоб у соціальних мережах та популяризують ротарактівський рух. Щоб приєднатися до флешмобу, міняєте фото профілю на ось таке. Отримуєте багато запитань від друзів, а також чудову нагоду розповісти про Ротаракт і запросити волонтерів на засідання. Публікуєте фото у соціальних мережах з коротким описанням та наступним текстом. Hashtag Celebrating World Ротаракт Week. Hashtag Ротаракт Bright Memories. Hashtag Ротаракт Ukraine. Being the young generation of the service about self philosophy, we are celebrating World Ротаракт Week, which would give us a chance for our voice to be heard with a common activity. Being a Ротаракter is always experiencing an emotion and soul safe. I'm sharing my bright Ротаракт memory and recall all the deeds we've done together and dream about the upcoming projects. Proud to be a Ротаракter. I'm pretty sure that you have to recall a lot of bright moments too. Please share them. І тут тегаєте трьох друзів-ротарактівців. Проводять Ротаракт-клуби цього тижня і свої заходи. Ротаракт-клуб Івано-Франківськ прийняв участь у підготовці презентації збірки «Тарасові думки», виданої шрифтом Брайля для людей з вадами зору. Мета заходу, який відбувся 10 березня у Національному художньому музеї України, перевернути увагу суспільства до проблем людей з вадами зору. Ротаракт-клуби об'єднують молодих людей у віці від 18 до 30 років. Девіз Ротаракту – дружба через служіння суспільству. Де і коли були створені перші Ротаракт-клуби, знає Анна Ралова. Рубрика «Ротарійська історія» продовжує випуск. Перший Ротаракт-клуб отримав хартію 13 березня 1968 року. Це був Ротаракт-клуб Університету Північної Кароліни в США. За кілька років програма поширилася по багатьох країнах світу. 1981 року Ротаракт-клуби Південно-Африканської Республіки вирішили провести першу інтероту – міжнародну конференцію для усіх ротарактівців. Відтоді інтерота проходить раз на 3 роки і є однією з найбільших подій в житті ротарактівського руху всього світу. На початку 90-х рух Ротаракту поповнився клубами зі Східної Європи. 1991 року відкрилися клуби в Будапешті та Празі. У травні 1992 року Рада директорів Rotary International запроваджує Міжнародний тиждень Ротаракту. Він святкується протягом тижня, на який випадає 13 березня – день народження Ротаракту. Перший Ротаракт-клуб в Україні був створений у Києві 1994 року. Чартерним президентом клубу став Євген Трішин. На сьогодні у світі вже близько 10 тисяч ротаракт-клубів. Вони об'єднують більш ніж 180 тисяч активних молодих людей по всьому світу. Продовжуємо випуск. Рада директорів і члени ротарі-клубу «Олександрія Космополітен» запрошують взяти участь у ралі «Cross Egypt Challenge». «Cross Egypt Challenge» – змагання на мотоциклах та скутерах, що проводяться у Єгипті. Це ротарійський проєкт, започаткований 6 років тому. Цього року ралі стартує 20 жовтня і триватиме 10 днів. На учасників змагань чекає захоплюючий маршрут довжиною 3080 кілометрів. У рамках заходу пройде також традиційна Сахара Ротарі Мітінг – офіційна зустріч ротарійців серед єгипетської пустелі. Отримати додаткову інформацію та зареєструватися для участі у ралі можна за посиланнями під цим відео. Журнал «Ротарієць» – офіційний український журнал «Дистрикту 2230». Діяльність ротарі-клубів в Україні та в усіх куточках планети. Відкрий для себе світ ротарі!
Мультимедійне видання за посиланням під цим відео. We are this close. We are this close. To Tirek Mordes. This close to making history. Of on Wantinti. Wantinti. We are this close. Mosek. We are this close. We are this close. This close to changing the world. We are this close to making sure no child suffers a crippling disease ever again. We are this close to making history. We are this close to ending polio. Because we are this close to ending polio. We are this close to ending polio. We are this close to changing the world. This close. All we need is you. Is you. Is you. Is you. We are this close. This close. Be a part of history at rotary.org/endpolio. 65-та річниця створення першого міждержавного комітету Rotary International відзначатиметься у Страсбурзі з 5 по 7 травня. Докладніше про цю подію ми розкажемо у наступних випусках. А сьогодні у продовженні теми міждержавних комітетів говоримо про співпрацю роторійців України та Бельгії. Посол Королівства Бельгії в Україні пан Люк Якобс погодився на ексклюзивне інтерв'ю спеціально для новин Rotary України. Ротарійці роблять великий внесок у справу зміцнення миру та взаєморозуміння у всьому світі, вважає посол Королівства Бельгія в Україні пан Люк Якобс. Bien, je me souviens que que nous avons organisé à cette même ambassade une des réunions donc de votre comité, c'était en septembre de l'année dernière. Мені дуже були приємні спогади, коли була зустріч уже в посольстві в вересні того року, в 2015 році, коли я зустрівся з ротарійцями з Бельгії, з України. Ми говорили про різні діяльності, тобто проєкти, програми в комітеті. І я бачу, що дуже гарні стосунки склалися. Вже ротарійці українці відвідували в листопаді того року поїздкою в Бельгію. І що я бачу, що струм, ток між ротарійцями Бельгії і України дуже проходить. І я думаю, що все буде гаразд. Тобто крок за кроком все буде, та розвиток є. Це буде гарно. Посольство Королівства Бельгія має намір і надалі підтримувати проекти міждержавних комітетів Україна-Бельгія та Бельгія-Україна, запевнив пан Люк Якобс. Oui, en effet, c'est les activités que vont développer entre Ну, і ці заклики, коли проводять або комітет Україно-Бельгійського або заклади посольства, ми будемо постійно тут підтримувати це разом, як і раніше, будуть мати підтримку від нас. Які певте développé entre les activités que l'ambassade organise et les activités que le comité organise, oui, on va s'y atteler. Посол Королівства Бельгія в Україні запросив ротарійців та всіх, хто хоче ближче познайомитися з культурою франкомовних країн, відвідати фестиваль «Дні франкофонії в Україні». Він проходить під патронатом посольств Франції, Бельгії, Канади та Швейцарії з 12 березня до 5 квітня. Міністерство охорони здоров'я України відзвітувало про результати трьох раундів імунізації дітей проти поліомієліту в Україні. За офіційними даними, протягом першого туру вдалося вакцинувати понад 65% дітей, протягом другого – над 75%. Третій раунд імунізації охопив майже 82% від запланованої кількості дітей. Для подолання спалаху цієї небезпечної хвороби вакцинацію необхідно охопити не менше 95% дітей. Тому дуже важливо донести до батьків, що лише щеплення може захистити дитину від поліо. Ротарійський національний комітет «Поліо Плюс» звернувся до засобів масової інформації з проханням розмістити на своїх ресурсах відеоролик «Поліоміеліт невиліковний». Посилання в описанні під цим відео. Два губернатори замінять одного. З 1 липня на базі дистрикту 2230 будуть створені два нових дистрикти – 2231 – Польща та 2232 – Білорусь – Україна. Першим губернатором дистрикту 2232 буде Геннадій Крочик. Ротарі портрет у продовженні випуску.
Геннадій Кройчик, обраний губернатор дистрикту 2232, член Ротарі-клубу Львів з 1998 року. У каденції 2005-2006 років президент Ротарі-клубу Львів. У 2010-2011 роках представник губернатора дистрикту в Україні. Член редколегії журналу «Ротарієць». Керував розробкою сайту «Ротарі» в Україні. Живе у Львові. Закінчив факультет прикладної математики Львівського державного університету імені Івана Франка. Кандидат технічних наук. Голова наглядової ради приватного акціонерного товариства «Світ друку». Переконаний, що більша обізнаність про «Ротарі Інтернешнл» може суттєво підвищити ефективність діяльності кожного клубу та кожного ротарійця. Насамперед, на поширення знань про «Ротарі» має намір спрямувати свою діяльність як губернатор дистрикту. Асистент губернатора. Особа, призначена губернатором допомагати губернатору в адміністративних питаннях стосовно визначених клубів на конкретній території. План керівництва дистриктом. Організаційна структура для усіх дистриктів. Її складові включають обов'язки, відповідальність та терміни служіння асистентів губернатора та дистриктних комітетів. Ми продовжуємо випуски і далі у програмі. Для них рух – це життя. Харківські ротарійці підтримують дітей параспортсменів. Єсінянський територіальний центр під опікою ротарійців. Шефство над старенькими взяли ротарі-клуби «Ужгород-Скала» та «Кошиця-Класік». Про ці та інші новини відразу після реклами. Бути ротарійцем зараз – отримувати ще більше подяки. Програма Rotary Global Rewards – це членська програма, що пропонує щоденні знижки та допомагає ротарійцям займатися тим, у чому вони найкращі. Віддавати. Зроблене тобою добро повертається до тебе. Rotary Global Rewards. Дізнайся більше на rotary.org/myrotary. Поліоміеліт повернувся. В Україні спалах небезпечної хвороби. Навіть повністю вакцинованим дітям необхідні додаткові щеплення. Безпечна вакцина виробництва Франції є для всіх дітей – від 2 місяців до 10 років. За додатковим щепленням зверніться до лікаря у вашій поліклініці з 25 січня. Кожна додаткова доза вакцини посилює захист вашої дитини проти поліоміеліту. Пам'ятайте, ліки від поліо не існує. Захищає тільки вакцинація. Медалі переможцям, солодкі подарунки усім учасникам. Ротарі-клуб Харків вже кілька років підтримує спартакіаду дітей-інвалідів «Повір у себе». Подробиці знає наш кореспондент Інна Саріогло. Ротарійці клубу Харків підтримують дитячий параспорт. 4 березня пройшли відбіркові змагання із плавання всеукраїнської спартакіади серед дітей-інвалідів «Повір у себе». У нас приймають участь також тут наші ведучі спортсмени, лишні старти перед чемпіонатом України не помішають. І порядка 35 дітей цього віку, артековського до 16 років, сьогодні прийняли участь. Отобрались, кто-то улучшил результаты, кто-то нет. Но в целом мы посмотрели, что есть ребята, которые будут уже в составе сборной Харьковской области защищать честь Харьковской области на этой спартакиаде. Я сейчас хочу поблагодарить людей, которые нам помогают очень сильно. Это Ротари-клуб Харьков. Они нам помогали уже на Всемирный день инвалидов. Тогда они нам предоставили медали и грамоты. Очень красивые. Дети были очень довольны. Мы провели такое награждение. Эйфория была просто у детей от этих всех медалей и грамот. Мы приготовили детям сегодня сладкие подарки. И также наш клуб закупил медали. Так мы вручаем деткам не только сладкие призы, еще медали за первое, второе, третье место, чтобы у них осталась память на всю жизнь об этих соревнованиях. Фінансує Ротарі-клуб Харків і заняття з плавання дітям, чиї батьки не в змозі сплачувати за тренування. Тренери – це святі люди, тому що заставити здорового дитину щось робити складно, заставити хворого, перемагаючи себе, це взагалі колосальна нагрузка, моральна, фізична, тому що дітей з спинальників просто піднімають на руках, опускають в воду. У них у всех такой диагноз, при котором занятие физическими нагрузками – это жизнь. И они должны заниматься спортом всю жизнь. Поэтому
для них это радость. Тем более виден результат, они ноги восстанавливаются. Даша Жук вперше в житті дає інтерв'ю і дуже хвилюється. А от спортсменка вона вже досвідчена. І на сьогоднішніх змаганнях стала переможницею, посіла перше місце. Учиться плавати і добре вчитися. Це були хороші результати. Ми ще будемо більше працювати. Даша говорить, вже завтра на тренування і з новими силами будемо доказувати, що ми краще. Лучші спортсмени. Да, лучші спортсмени. Ротарі-клуб «Ужгород-Скала» розпочинає новий проєкт. Українські та словацькі родоріці об'єднують зусилля, щоб допомогти територіальному центру для людей похилого віку. Пряма мова далі. Запроваджено проєкт будівництва на території цього закладу будиночку для проживання, а також водопідведення і водовідведення каналізації. У нас сьогодні так стало, що у нас в гостях член клубу «Кошиці Класік» Феро, який презентує цей проєкт, так як це є проєкт клубу «Кошиці Класік», а ми його партнери. Днес вже віємо, що цілий наш проєкт хочемо спустити 15 апреля тохто року, коли будемо мати в Кошицях опět бенефічну вечеру за участі і нашого партнерського клубу, коли спустимо цілий наш великий проєкт «Пре помоц при ясеніні». Вже на сьогоднішній день точно відомо, що цей проєкт буде запущений в реалізацію. Ці вихованці територіального центру до Ясінянського, вони фактично зараз на сьогоднішній день воду користують, що знайдуть і зливають, куди піде. Тобто в них немає ні води, ні водовідведення. І, звичайно, там умови не найкращі далеко. І коли от ми були з нашими друзями з Кошице, і вони просто були шоковані цим усім, і це була пропозиція, в першу чергу, Феро. Він цим загорівся просто. От він готовий, він сам будівельник, має в Словаччині свої бригади, і він готовий брати свої бригади і йти працювати. Ну, звичайно, матеріали, і це ми хочемо впустити через глобальний грант Rotary, котрий буде, загальна сума буде від 100 тисяч до 150 тисяч доларів. І 15 квітня буде бенефічна, ну, якби благодійна вечеря в Кошицях, де ми також запрошені. І фактично це буде якби старт цього проєкту. З 15 квітня ми його запускаємо і запрошуємо всі Rotary клуби України долучитися до цього проєкту. Йозеф Броневський, асистент губернатора дистрикту 2230, гість наступної програми «Ротарі та ротарійці». Дивіться авторську програму Володимира Шавєріна «Ротарі та ротарійці» у плейлисті за посиланням під цим відео. Дізнавайтесь більше про ротарійський рух та небайдужих людей світу. А в наступному випуску новин «Ротарі Україна» спеціальний репортаж зі Святогорська. Ротарі-клуб «Слом'янськ» запросив ротарійців разом відсвяткувати Масляну. Наша знімальна група вже на місці подій та готує розповідь про веселе та смачне народне свято. Не забувайте повідомляти нам про цікаві події в ваших ротарі-клубах. Не шкодуйте лайків та діліться посиланням на новини Ротарі Україна у соціальних мережах. Телефони та електронна адреса редакції в описанні під цим відео. Зустрінемось за тиждень. Хай примножуються ваші добрі справи!